15 квітня 1920 року вийшов перший номер кримсько-татарського літературного журналу «Єшиляда» або «Зелений острів» обсягом 60 сторінок. Його редактором став літературний діяч, поет і педагог Абібула Одабаш. У журналі публікувалися твори Шевкі Бікторє, Асана Чергєєва, Бекіра Чобан-Заде та інших. Друкувалися також просвітницькі статті та гумористичні оповідання. Єшиляда став трибуною національного відродження, продовжуючи справу газети «Терджеман», яка свого часу пробудила Крим. На жаль, журнал виходив лише кілька років і був закритий радянською владою, яка не терпіла незалежних голосів.